Ну, а українських водіїв вантажівок, про яких я вже щойно згадала, із міжнародних саме рейсів, які покидають фури і не повертаються додому, ми знаємо, що такі випадки бували, хочуть, перепрошую, їх прирівняти до викрадачів, заявив так віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Віктор Балін, який каже, що інформацію про таких водіїв-втікачів передаватимуть в Інтерпол, аби вони потім не змогли знайти роботу за кордоном. Адже для компанії ці дії водіїв ухилянтів приносять додаткові труднощі. Потрібно знайти нового водія, аби повернути вантажівку. Також перевізника, водії якого не повертаються до України, блокують у системі шляхи на маршрути за кордон, просто нема кого відправляти. Вони не можуть далі здійснювати перевезення. Балін попередив, що через проблеми міжнародних перевізників зменшується кількість перевезень і відтак зростає їхня вартість. А ми з вами це відчуваємо своїм гаманцем, тому що зростає вартість товарів.